За тиждень до виборів у Франції падає рейтинг президента Еммануеля Макрона. Він знизився на 6 пунктів до історичного мінімуму. Про це пише Bloomberg. Зазначають, що водночас рівень підтримки ультраправої партії «Національне об'єднання» Марі Ле Пен зросла до 38%. Раніше Макрон розпустив національні збори і призначив позачергові парламентські вибори після того, як його група програла на виборах до Європейського парламенту. Додам, що перший тур виборів відбудеться 30 червня, а другий – 7 липня.